Вітаю вас, малята! Їх на віконце, на підлозі ставлять, від холоду і вітру бережуть. Весну взимку нам дарують, тому що зеленіють і цвітуть. Це наші кімнатні рослини. Саме про них ми будемо говорити. Рослини, які люди вирощують у своїх домівках, квартирах, називаються кімнатними. Прикрашають нашу домівку та очищають повітря. Давайте познайомимося з деякими із них. Це фіалка. Гарно розквітає. Фіалки сині та стрункі, неначе весну зустрічають, так гарно в нас на вікні. Листячко маленького розміру, округлої форми, зеленого кольору, ворсисте на дотик. Квіточки у фіалки бувають різних кольорів. Фікус гарно зеленіє, він високий і стрункий, любить догляд за собою, наче пан серед рослин. В нього видно стебло, широкі товсті листя, темно-зеленого кольору. А це бегонія. Моя квітка бегонія невелика й не маленька, моя квіточка гарненька на віконці розцвіте. На вікні в таку рань розпустилася герань, круглі листочки, пишні квіточки, звеселяють усіх діточок. Герань рекомендують завести вдома, бо вона вважається оберегом і має лікарські властивості, лікує від застуди. Її листочки кругленькі, квіти, мов букетики. Сік цієї рослини лікує від нежиті. Її листочки м'які і соковиті, мають на краях колючки. Це алої. Квіти, чарівні квіти, бальзамін красується у мене на вікні. Ти умієш душу зігріти, бо й сам душа землі. Кімнатних рослин дуже багато. Давайте розглянемо ще деякі. Це кактус, цикламен персидський, патіфілум, пальма, каланхоя, тянка, орхідея, монстера та ще дуже багато інших. Які ж гарні рослини! Але вони не будуть такими без догляду. А ви знаєте, як за ними доглядати? Давайте пригадаємо разом. Кімнатні рослини саджають у горщики. Їх необхідно поливати, а водичка повинна бути відстояною кімнатної температури. Треба розпушувати землю для того, щоб в коріння потрапляла водичка і повітря. Листячко рослин потрібно очищувати від пилу. Великі листя протирають вологою ганчіркою, дрібне листя оприскують. Різні квіти потребують різного поливу. Заливати квіти не можна. Квіти потрібно один раз на 3 роки пересаджувати навесні. Ставити кімнатні рослини потрібно на підвіконні, щоб було достатньо світла та тепла. А зараз ми з вами пограємо у гру «Що потрібно рослинам?». Будьте уважні, дивіться і відповідайте, так чи ні. Чи потрібне рослинам сонячне світло? Так, звичайно. Чи потрібна рослинам водичка? Звісно. Чи подобається їм вогонь? Ні. Чи потрібна рослинам лійка? Так. А чи потрібен квітам сніг? Ні. Чи потрібен рослинам горщик? Так, потрібен. Чи потрібна квітам земля? Звичайно, так. Молодці, малята. Розглянемо та пригадаємо, з яких частин складається рослина. Це
коріння, яке знаходиться у горщику в землі, стебло, листочки, квітка, плоди з насінням. Рослинам необхідна наша любов і турбота, і вони завжди будуть приносити свою красу. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісні співаю, на сон співаю. А вони всміхаються мені, вони живі, красиві. Дякую за увагу, до побачення!